Творчість Тараса Григоровича Шевченка торкається душі кожного. На початку березня ми вшановуємо дві найважливіші дати в його житті. Особливо Шевченкові боліла тема кріпацтва. Вірш Тараса Шевченка «Якби ви знали, паничі». Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучі, то би в елегі не творили, та марне Бога б не хвалили. На сльози наші сміючись, за що не знаю називають. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люди зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають.